на Росії знову палає. Та зараз уже в прямому сенсі цього слова. Місцева влада в паніці, адже можливий потужний вибух. Що горить та які причини, розкажу вже за мить. Ви на каналі «Фабрика новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Ставте лайк цьому відео і поїхали. У Росії в селищі Первомайській Свердловської області спалахнули два склади з порохом, що належить компанії з виробітку зброї «Гефест-М». За словами місцевої влади, причиною загоряння стали лісові пожежі. Повідомлення про подію з'явилося о 20:27 за московським часом. Екстрені служби повідомляють, що наразі два склади площею 960 квадратних метрів згоріли. Пожежу ліквідовують близько 60 людей і 14 одиниць техніки. Та це не найбільша проблема. Повідомляють, що вогонь загрожує 18 складам, у кожному з яких може зберігатися до 20 тонн вибухівки. Склади знаходяться у місті Реж, до складу якого входить Первомайський. Вони належать підприємству з утилізації боєприпасів та виробництва промислової вибухівки, яке працює на території колишнього оборонного Рижевського хімічного заводу. Підприємство, згідно з джерелами, випускає детонатори та свердловинні заряди для гірничих робіт з військового пороху та твердого ракетного палива. Якщо пожежа дійде до цих споруд, буде потужний вибух. У селищі Первомайський проживає близько 400 осіб. Місцеве МНС через пожежну небезпеку оголосило евакуацію та надзвичайний стан. Людей вивозять автобусами. Жителі Екатеринбургу, що знаходиться за 128 кілометрів від селища Первомайський, жаліються на сильний запах диму та горіння. За словами голови області Євгенія Куйвашева, ситуація в регіоні критична, адже пожежа перекинулася на ліс. Її загальна площа становить 20 тисяч гектарів. За таких обставин він запросив федеральну допомогу – авіацію МЧС, Міноборони та Росгвардію для боротьби з пожежею. Крім цього, з проблемою допомагатимуть Архангельська область та Красноярський край. Влада додала, що станом на ранок 6 травня в гасінні пожежі були задіяні більше 1 тисячі людей та не менше 250 одиниць техніки. Ось що сказав з цього приводу Євгеній Куйвашев. Далі цитата. Она усугубляется из-за погоды. Малоснежная зима, тлели торфяники, потом аномально жаркая сухая весна, сильный ветер, а завтра опять порывы до 20 метров за секунду. К сожалению, сейчас наши спасатели самостоятельно не могут справиться со всеми очагами. Их слишком много. Кінець цитати. Втім, губернатор області також зазначив, що лісові пожежі – це провина людей. Зацитую. Перед праздниками мы попросили жителей не ходить в лес и не разжигать костры, отдыхать по-другому. Прошел только первый день майских праздников, и уже вся область горит – 20 тысяч гектаров. Кінець цитати. Також він посварив тих, хто смажить шашлики в лісі, та пообіцяв штрафувати за такі витівки. Утім, цікавим є дещо інше. Прес-служба авіалісохорони заявила, загоряння складів почалося не з лісу, а зовсім навпаки – полум'я рухається від будівель складів до лісу. Експерти зазначають, що докази цього можна побачити на камері відеоспостереження «Лісова варта». Повідомляли, що лісові пожежі в Свердловській області загрожують населеним пунктам «Зелена долина», «Острівний» та «Мостове». Там оголосили про евакуацію населення. Що ж, схоже, карма росіян наздогнала. Та наразі відомо, що пожежу на площі 4 тисяч квадратних метрів локалізували, а відкрите горіння на пожежі в місті Екатеринбург ліквідоване. Друзі, на цьому поки що все. Пишіть ваші думки щодо справжніх причин загоряння складів з порохом в коментарях. Чекаю вас під цим відео. До зустрічі!